Андрію, вітаємо вас. Добрий день. Ну, зокрема, бачили ми останню інформацію, говорили про Одещину. На берег Чорного моря вимило дві російські якірні міни. Вони не здетонували, проте їх знешкоджили. Для чого взагалі призначені ось ці міни? І наскільки багато Росія застосовує, наскільки ще багато ось таких знахідок ми можемо побачити на наших узбережжях? Зрозуміло, що морські міни мають призначення підривати морські судна та військові кораблі. Ніхто зараз не зможе відповісти на питання, скільки їх гуляє в акваторії Чорного моря. Однак, якщо аналізувати, пам'ятаєте, там півтора місяця тому Російська Федерація прогнозувала, що там, значить, будуть міни і в Босфорі, і в Румунії, і в Болгарії. Їх прогнози збулися, тобто ми вважаємо, що насправді вони тоді підкинули ці міни, щоб ну, збільшити напругу в акваторіях прибережних держав, щоб вони там не здійснювали ніякої господарчої діяльності. От, але загальна кількість невелика, тобто є 2-3 мини там знешкодили в Туреччині і стільки ж там в Румунії та Болгарії. Тобто, скоріш за все, це була спецоперація, хоча не можна виключати, що під час штурмів якісь міни росіяни мінували біля гірла Дунаю та українського входу до Дунаю і біля острову Зміїний. І, звичайно, що військово-морські сили України мінували ще до початку широкомасштабної агресії, тобто до 24 лютого, мінували підходи до основних портів. Тобто це звичайна практика. Насправді, якщо є мінно-тральні кораблі, то це достатня умова для того, щоб не переривався морський трафік. В Україні наразі мінно-тральних кораблів немає. Більш того, в нашому секторі Чорного моря йдуть бойові дії, і ми з вами бачимо, що з підводних човнів вчора були обстріляні різні регіони України ракетами калібр. Тобто, насправді, це робить майже неможливим наразі відновлення морського трафіку з портів України. Я впевнений, що це буде тривати до припинення бойових дій в нашому секторі Чорного моря. Тобто, фактично, допоки не відбудеться звільнення Криму, чи в якому сенсі бойових дій на якій території безпосередньо? До нашої перемоги не буде там морського трафіку, я так вважаю. Є одна умова, проти якої одне можливе рішення, проти якого, на жаль, виступає Туреччина. Це рішення, і ми пропонували ще всередині березня. І наскільки ми розуміємо, потім подібні пропозиції робило Міністерство закордонних справ та Міністерство оборони України. Мова йшла про те, що якщо світ цивілізований хоче розблокувати зерновий експорт український з відомих причин, бо Україна приблизно на одній сходинці, у першій там п'ятірці, десятці світових експортерів зерна, тобто можливо це зробити так, можливо зробити гуманітарну операцію стосовно розмінування Чорного моря та стосовно забезпечення свободи судноплавства. Тобто мова йшла про те, щоб ввести до Чорного моря мінно-тральну групу НАТО, яка є вже дуже багато років у Середземному морі, і разом з кораблями прикриття забезпечити цей основний маршрут, рекомендований фарватер, його називають в морській справі, від Босфору до Одеси. Тобто йде караван торговельних суден, ну, з зерном, наприклад, його супроводжують тральники, які знешкоджують міни, і ці кораблі мінно-тральні, вони мають бути прикриті з повітря і бути прикриті з моря іншими засобами. На жаль, Туреччина навіть після тієї відомої зустрічі міністрів оборони
в Рамштайні, вона відхилила, і так ми зробили висновок з таких з недомовок, що була пропозиція Сполучених Штатів приблизно така, щоб повести військово-морську групу, яка б розмінувала Чорне море. Позиція Туреччини пов'язана з тим, по-перше, що якщо провести пряму на південь від Одеси в напрямку Туреччини, то неподалік Босфору, ну, приблизно та одна третина цієї прямої, там знаходиться дуже величезні родовища природного газу на морському шельфі Туреччини, які відкриті декілька років тому. І Туреччина заявляла, що вже в цьому році, а ми, значить, ну, чи можливо в наступному, вона за допомогою цього газу війде, позбавиться залежності від Росії. На 45 років, газу. Так пам'ятаємо, як заявляли. Чи вистачить дійсно? Ось там величезні родовища, і ми зараз спостерігаємо там дуже велику активність. Тобто там багато платформ, там багато суден забезпечення, там вони вже проклали підводний трубопровід від цих родовищ в напрямку берега. Тобто, ну і в Румунії є такі ж родовища, так? Тобто, звичайно, що Туреччина дуже переживає, щоб там не поновилися бойові дії, значить, щоб вони не наблизились до тих місць, де вони видобувають природний газ. От, ну, і вони користуються, звичайно, тут не загальними інтересами НАТО, а перш за все власними інтересами. Ну, а власні інтереси Туреччини, вона вже майже 100 років таку політику проводить. Тобто, ну дивіться, вони поставляють нам безпілотники, знамениті вже Байрактари, і будують нам корвети. З іншого боку, вони закупили в Росії протиповітряні ракети С-400, їм Росія будує атомну станцію. Вони зараз приймають судна з вкраденим українським зерном із окупованого Криму, і там вже зерно не тільки кримське, але й зерно, яке вони віджали, так би мовити, на Херсонщині. Тобто це така політика і нашим, і вашим. Ну, Туреччина завжди так себе поводить, вже достатню кількість часу з Другої світової війни фактично. Пане Андрію, про природний газ ви згадали, хотіли запитати, яка доля чекає на вишки Бойка, зокрема, так, славнозвісні, так би мовити, і Чорноморського нафтогазового шельфу? Ну, тут все зрозуміло. Вишки Бойка були захоплені під час окупації Криму ще в лютому 2014 року. І вони мають бути звільнені разом з деокупацією Криму, безперечно. Зараз там Російська Федерація краде наш український природний газ з Одеського, Архангельського, Штормового, Галіцинського родовищ. Це приблизно 1,5 мільярда, 2 мільярда, там в різні роки по-різному, кубічних метрів на рік. Тобто це досить велика для масштабах України, якщо ми видобували 20, а там 2, тобто це майже 10% газу від української добичі газу. Тобто це має бути деокуповано разом з деокупацією Криму. І я б хотів ще наголосити ось на чому. Насправді, от коли трохи останніми днями чи тижнями зменшилась кількість обстрілів з морського простору, мабуть, дійсно закінчуються ракети калібр в Росії. Ну і поява, демонстративна, так сказати, поява протикорабельних ракет «Нептун» українських, вона змушує Російську Федерацію там триматись подалі свої надводні кораблі. А стріляти по Україні з підводних човнів, бо вони можуть стріляти там з глибини 30-40 метрів, і протикорабельна ракета не влучить в них, коли вони під водою. Але насправді виходить все більше на передній план
Величезний експорт нафти та нафтопродуктів з портів Азовського Чорного моря, російський. В нас, знаєте, якось ми звикли, що Європейський Союз залежить там в основному від природного газу. Це не так. В структурі вартості енергетичного експорту 2021 року минулого природний газ лише 22%, вугілля 7%, а 71% – це нафта і нафтопродукти. І вони йдуть з портів Чорного та Азовського морів. Так, і це величезні кошти. Ну, дивіться, наш моніторинг показав, в квітні цього року через російські порти в Азовському і Чорному морях вивезено 11 мільйонів тонн нафти. Я ще раз кажу, 11 мільйонів тонн нафти. Причому тенденції такі, що ми не бачимо. Ну, от ми взяли і порівняли останню декаду березня, і три декади квітня. Якщо на останній декаді березня сира нафта РФ вивезли вони близько 760 тисяч тонн, то в середньому за кожну декаду в квітні вони вивезли 1 200 000. Тобто, не випадково зараз Європейський Союз і Сполучені Штати кажуть про необхідність заборони ембарго на експорт російської нафти, тому що поки його немає, тобто Росія має можливість, ті 71%, про які я казав, має можливість і фінансувати свою економіку, і фінансувати, звичайно, виробництво тих ж самих ракет «Калібр». До пане речі, Андрію, вони... повертаючись до вишок Бойка, зокрема, справа в тому, що повідомляє у Фейсбуці координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець, що ось ці вишки Бойка росіяни використовують, зокрема, як військові об'єкти для спостереження за надводною обстановкою за допомогою радіотехнічної розвідки. Ми знаємо, що острів Зміїний так само росіяни намагаються перетворити на базу таку і розвідки, поставити там ППО. Протиповітряну оборону. От нам стратегічно, чи було б вигідно зайняти, зокрема, вишки Бойка і для того, щоб впливати ефективніше на ситуацію поблизу острова Зміїний? Ну, на ситуацію поблизу острова Зміїний це не вплине. От, треба розуміти, що там більш 10 таких об'єктів, де, я ще раз підкреслюю, це не зараз, ця ситуація з лютого-березня 2014 року, на кожній такій морській платформі знаходиться приблизно там 10-20 осіб гарнізон російського спецназу або морської піхоти. Там є дійсно електронні засоби спостереження і за підводною, і за надводною, за повітряною обстановку. І є зброя, звичайно, є зброя. Не важка, але легка зброя там є. Ну, я, чесно кажучи, не бачу необхідності кожну з цих 10 там, чи 12 об'єктів звільняти. Не буде, в цьому не буде ніякого, так сказати, великого сенсу. Треба звільняти все одночасно. Ну і крім того, це ж нафта і газ, так? Тобто розпочнуться там бойові дії, ми не знаємо, що там буде з екологією Чорного моря. Так, це ж все, це ж все такі речовини, які тільки додадуть шкоди. Ну і потім хотілося б звільняти це непошкодженим, бо це ж теж не просто вишки. Майже від Одеси, так, з Одеського родовища йде підводний трубопровід до окупованого Криму. Це наші народні гроші, це державне підприємство «Чорноморнафтогаз» їх будувало. Навіщо нам це руйнувати, якщо ми збираємось це звільняти? Треба звільняти непошкодженим і ще не дати російським військам, коли вони будуть виходити з Криму, щоб вони там це знищили.
Пане Андрію, а ось тим часом Європейський Союз на фоні того, що заблоковані наші порти, готує новий свій план обходу російської блокади Чорного моря і для експорту української продукції. Зокрема, основне рішення, вони вбачають, це коридори до польських портів Балтійського моря. Наскільки ось це рішення може бути ефективним? Ну, ми дивились трохи цю тематику, там є проблеми. Справа в тому, що, ну, по-перше, це треба буде використовувати залізниці. Значить, в нас є величезна проблема, в нас різні колії. Тобто це, значить, потрібно міняти от ці колеса, колесні пари на кордоні, переставляти вагони. Це тривалість збільшує. Крім того, всі ці порти на Балтиці, вони невеликі. Так, і в них вони завантажені. Тобто, якщо ми хочемо там 20-25 хоча б мільйонів тонн, ми експортували, значить, минулого року, так, минулі роки останні 40-50 мільйонів тонн зерна. Значить, якщо ми зараз там умовно хочемо експортувати хоча б 20, то це треба буде цей потік розподіляти на декілька напрямків. Мільйон тонн на Литву, мільйон тонн на Латвію, мільйон тонн на Естонію, 2 мільйони тонн на Польщу. 20 мільйонів, я, значить, чув, була пропозиція від Німеччини. Але ми повинні розуміти, що це потрібно, не просто ми до Одеси або до Херсону привезли, так, і там на елеватор, і звідти на борт судна. То треба буде звозити це все через західний кордон України на значить, залізничних вагонах. Тобто додається 2 перевалки додатково. Це буде, ну, це не дуже зручно, але звичайно це треба робити. Можна було б, і є вже, зараз використовується вже і порт Констанца відправив там перші судна з українським зерном. І болгари заявляли, що порт Варна готовий. Значить, і є в нас порт Рені, порт Ізмаїл на, значить, ну, в українській частині Дунаю. Але що стосується цих портів, треба розуміти, що туди йдуть йде одна залізниця, так, вона йде через Одеську область. Там вона розподіляється на 2 таких рукави. Перший йде на той, через той самий міст на Затоці, який вже 3-4 рази російські агресори там ракетою пошкоджували. Другий йде через територію Молдови, значить, поруч з, ну, фактично окупованим Придністров'ям. Тобто це ризиковані маршрути, ризиковані. Якщо ви возите через Ізмаїл, через Ріні, то це такий крюк виходить, значить, бо через українське гірло Дунаю ми в море не вийдемо, там заміновано. І там чергують російські військові кораблі. Треба вивозити через Суліну, через, значить, румунське гірло Дунаю. Це теж не дуже зручно. Тобто це все треба все це робити, але це треба розуміти, що це непростий шлях. Воно здорожчує транспортну складову і, тобто, зменшує доходи України від цього експорту. Пане Андрію, почули вас. Дякуємо за таку ґрунтовну розмову. Андрій Клименко, голова моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень, долучався до ефіру «Апостроф ТІВІ». Ми ж будемо продовжувати.